Нарешті наш ЦНАП, який побудований біля обласної державної адміністрації, вже переданий в майно області. Зараз йдеться питання, вирішується щодо розміщення на першому і другому поверсі міського ЦНАПу. Вже є домовленість, зараз працюють робочі групи до цього питання. Він буде здаватися по оренду за 1 гривню, ну, як ви розумієте. А на третьому поверсі будуть розміщені центри дія щодо підтримки підприємництва. Відмінні цифри. Також планується розміщення у нас на сьогодні є 43 ЦНАПи на території, 46 ЦНАПи на території Полтавської області, в 14 громадах їх немає. В цьому році буде селиця Міністерства цифрової трансформації щодо будівництва таких ЦНАПів на території. Я знаю, що дуже багато громад нашої Полтавської області подались до цього, ви бачите, це на Новосанжарах такі проєкти, він вже збудований, але не виданий в експлуатацію.